Колишній керівник Служби безпеки України, громадянин Російської Федерації Якименко, в мене записано, заявив, що ви напряму пов'язані зі спецслужбами Сполучених Штатів і були завербовані ЦРУ під час роботи дипломатом. Ви агент ЦРУ. Давайте вже розставимо крапки над «і». Автору цієї чутки я раджу менше пить російської горілки, повертатися в Україну і йти в український суд. Це серйозна штука, він фігурант. Так само, як і відповісти напряму до нього, звертаюсь в прямому ефірі за гроші і за зброю, які ви передавали в Херсонську області до Криму. А ми зупиняли і, власне, попереджали теракти, на які ви передавали і зброю, і гроші. Стверджується в прямому ефірі пана Гордон. Що стосується агентного агента, зрозумійте, для фахівця, коли ти двічі керуєш спецслужбою і двічі твої офіцери або люди, яких я поважаю, працювали зі мною, виходили на такий рівень результатів, коли до нас мали за честь і приїжджали і керівник ЦРУ, і керівник Масаду, і керівники Мі-6 і Мі-5, лорди приїжджали в Україну. Цим я пишався. Результатами тобто роботи і людей. Масаду, і Мі-6, і Мі-5. Так, ну, всіх це зразу. Але, повторююсь, для України і для нашої нацбезпеки, я переконаний, такі відносини і така здатність роботи спецслужби – це є той, знаєте, як стимул.